А у Львові вже заробляють на правому секторі. У місті відкрилося кафе з одноіменною назвою. Росіяни до закладу навіть не заходять. Міліціонери також. А от у пересічних городян кав'ярня користується популярністю. Серед коктейлів там завжди знайдеться Молотова. А на стінах висять колеса. Кажуть, що аж із столичного Майдану. Ось таке кафе під назвою «Правий сектор» з'явилося у Львові. Тут клієнтам розливають напої, коктейлі «Молотова» і подають страви, які називають майданівськими. Відвідувачі за них мають заплатити певну суму. А от представників одноіменної організації тут годують безкоштовно. Кафе існувало і раніше, але мало іншу назву. Коли бізнес у власників не пішов, вони вирішили дати закладу нове ім'я. Говорять, воно заманює туристів. В нас була така назва, така жартівлива. «Арт 100 долар». Але розумієте, життя йшло, заклад цей закривався. А ця назва, вона просто якось нас так врятувала, люди сюди йдуть. Змінивши назву, власники оновили також інтер'єр закладу. Тут всюди символіка правого сектора і Майдану. Атрибути принесли із барикад активісти. Ця каска з Майдану, і ця балаклава теж з Майдану. Ми привезли сюди, прошу приходьте сюди. Оце інсталяція коктейлів Молотова, які ми зробили, які були колись на Майдані, тільки вони були справжні. І ці шини, які теж привезені з Майдану. Меню у правому секторі також майданівське. Борщ, каші, чай – усе, що активісти готували на барикадах. А от фірмові напої тут – коктейлі Молотова і балаклави. Ось «Слава Україні» коктейль є такий у нас. Буде входить самогонка, наприклад, і узвар. В балаклаву сюди входить абсент, самбука, вишневий там сік, лікерчик. Ось. І є ще коктейль як Молотова, якби туди входить абсент, теж самбука, вишневий, лікерчик трошки. У закладі зізнаються, назва «Правий сектор» подобається не всім. Приміром, росіян і міліціонерів вона відлякує. Приходили росіяни, і вони прийняли це не так, як за потрібно було. Вони у «Правий сектор». Йдемо звідси, міліція, вона теж одразу відвертає до голови, ховає очі і проходять мимо. Найбільше кафе подобається представникам правого сектора. Раз на день вони отримують тут безкоштовні обіди за спеціальними талонами. А от фірмові напої для активістів – табу. Їм у закладі не наливають навіть за гроші. Ми можемо харчуватися повністю безкоштовно за такими талончиками. Харчування спочатку дають зубу, потім друге. Дуже смачно. Ніколи нам тут не продадуть, звісно, алкоголю, ну, представникам саме правого сектора, тому що, наскільки відомо, що в нас діє такий сухий закон. Декому із львів'ян подобається перейменування кафе, але більшість місцевих впевнені. Відпочинок і назва «Правий сектор» – поняття несумісні. Мені просто не подобається сама назва «Правий сектор». Я думаю, політичні партії, організації, вони мають бути несумісні з дозвіллям. Та, в принципі, оригінально, але, ну, щоб аж дуже. В принципі, це кафе і «Правий сектор» – це «Правий сектор». Зовсім дві різні речі.